Тернопільське протезно-ортопедичне підприємство надає послуги із протезування. Також тут виготовляють медичні і стоматологічні інструменти та ортопедичне взуття. Воно працює понад 20 років. Стільки ж часу діє стаціонарне відділення, де люди проходять реабілітацію. Із грудня пацієнтів не приймають, розповідає працівниця Олена Петришин. 20 грудня, як нам повідомили, що, щоб ми звільнялися по згоді двох сторін, після того зразу 19-го нас повідомили, 20-го числа вивезли всіх інвалідів зі стаціонару. Примусово. Вивезли і всіх зразу виписали. Все. А ми ходимо. От для чого? Нас перевели на 48 годин в місяць, зробили нам таке, щоб ми просто самі писали заяву. Ну, що це буде за... І нема інвалідів, просто повиключали нам все, от ми, діти, щоб ми просто відсиділи свої години. І ми не збираємося писати заяву за свій рахунок. Якщо є для того наказ з Києва, як ми Києву підчиняємося, то має бути або скорочення по статті, що ліквідовується стаціонар, І тоді нас скорочують. Олена Петришин розповідає, з початком повномасштабної війни реабілітацію у відділенні проходили люди з різних областей України. Не на часі от закриття стаціонару. Ми один єдиний стаціонар в Тернопільській області. Коли людині привозять цей самий протез і залишають її вдома саму, один на один з тим протезом, вона особливо не може ні рідні, ні вона запам'ятати, як його правильно вдіти, як в ньому ходити. Це треба мати де в ньому ходити. Директор підприємства Юрій Хоміцький показує лист від Міністерства соціальної політики. 12 грудня нам прийшов лист з Міністерства соціальної політики, що бюджетом не передбачено фінансування стаціонарів первинного і складного протезування на 2023 рік. Стаціонар розрахований на 12 ліжок, каже директор. За минулий рік реабілітацію тут пройшли 67 осіб. Фінансується відділення із держбюджету. Лікування одного пацієнта у відділенні обходиться державі у майже 37 тисяч гривень, каже Юрій Хоміцький. Держава виділила на утримання стаціонару 2 мільйони 470 тисяч гривень. З них зарплата працівників становить 2 мільйони 15 тисяч гривень. Лишається 470 тисяч. Туди входять комунальні послуги, закупівля ліків, закупівля медикаментів, послуги прання білизни. На даний момент держава прийняла таке рішення, щоб на 23-й рік поки що не фінансувати стаціонар. Зараз на підприємстві 52 працівники. Якщо стаціонар закриють, 12 з них втратять роботу. Що згідно чинного законодавства, ми їх мали були попередити за 2 місяці. То оскільки нам вже лист прийшов 12 грудня, ми їх попередили десь 13 чи 14 грудня, ну і, звичайно, вже протримуємо людей до середини лютого, чи скільки, виплативши їй всі виплати, які згідно чинного законодавства, ми все забезпечимо, виплатимо зарплату, виплати, відпускні, ми все це людям виплатимо в повному обсязі. Працівники стаціонарного відділення звернулися до керівництва держави. Ми написали колективне звернення в Офіс президента України. Також ми написали колективне звернення в Міністерство соціальної політики України. Від Офісу президента України нам уже прийшло повідомлення, що наша заявка розглядається. Щодо ситуації, що склалася на підприємстві, ми звернулися за коментарем у Міністерство соціальної політики. Будь ласка, формуйте інформаційний запит, направляйте на нашу електронну адресу, і ми одразу, ну, як тільки отримаємо законодавством визначені терміни, надамо вам відповідь. Ми направили інформаційний запит у міністерство. Про результат повідомимо згодом. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.